Вітаю, час новин на Суспільному. Як минає вівторок на Сумщині. Далі. За минулу добу на Сумщині 9 людей виявили з коронавірусом. Серед них – дитина та медсестра. Трьох людей госпіталізували. Про це розповів заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. В Сумах у нас 3 випадки. Одна дитина госпіталізована в дитячій лікарні, звернення. Один контактний і один підозріла особа. Недригайлів – один випадок, медсестра на самоізоляції. З нудного вирізки – 2 випадки по контакту. Краснопілля – один випадок, з Миропілля людина. На в'їзді йому забрано матеріал, і він підтверджений як COVID-19 на в'їзді в Борисполі. І в Охтирці 2 випадки, вони обоє на госпіталізації за зверненням. Госпіталізовані в Тростянецьку центральну лікарню. За словами Михайла Мацюка, за 4 дні коронавірусом інфікувались 5 медичних працівників. Усього з початку епідемії заразились 27 медиків. За весь час коронавірус виявили у 445 людей, з них у 330 підтвердили одужання. 7 людей померли. Сумчан зобов'язують встановити лічильники на тепло у приватні будинки, а також виконати заходи з підготовки будинку до опалювального сезону. Такі листи отримала частина сумчан від Теплоенерго. Серед них і 3 провулки в районі вулиці Воровського. Перший лист був. Там було написано промити систему, усунути несправності на вузлі. Але це повинен робити спеціаліст. Ви всі повинні, всі зобов'язані. А кому я що зобов'язана? Я плачу 1200 гривень за 30 квадратних метрів. Лічильник на будинок ставлять на 180 квартир. Чи на наші 4 квартири 48 тисяч. За які його гроші ставляти? Для нас це сума непідйомна, тому ми, я в частності ходила, шукала альтернативні методи. Що касається газу, нас взагалі не взяли навіть порахувати, скільки це коштує, оскільки у нас дом на 2 хазяїна і документи, не приватизована земля, то вони нас взагалі не беруть в рахунок. Що касається електроенергії, нам потрібно близько 35 тисяч, просто щоб підвести до нас електроенергію, щоб ми могли хоча б купити якісь невеличкі конвектори поставити в будинок. Для нас ця сума теж непідйомна. Дров'яний котел. Дров'яний котел попроще, але отак от сходу вилежить вам зараз 15-20 тисяч гривень з моєї мінімальної зарплати, це взагалі нереальна сума. Звісно, що ми будемо щось думати надалі, але в цьому році, отак як пишеться в письмі, до 15 вересня поточного року все зробити, це нереально. Коментар з цього приводу суми Теплоенерго ми наразі намагаємось отримати, тож більше розкажемо у наступних випусках новин. Внаслідок аварії з легковиком 26-річний велосипедист отримав травми. Його доправили до лікарні. За інформацією речника патрульної поліції Олега Сологуба, аварія сталася вчора близько 9:30 вечора на вулиці Герасима Кондратєва. 22-річний водій автомобіля BMW наїхав на велосипедиста, який, за словами керманича легковика, різко почав перестроюватися. Попередньо вони рихались у попутньому напрямку. Вылетел, вот так вот наискось едет. Я просто не успел, просто не успел. Внаслідок аварії велосипедиста лікарі зафіксували відкритий перелом кісток ноги та забійну рану голови. Подальші обставини та причини події з'ясовуватиме слідчо-оперативна група. Чемпіонат Сумської області з тенісу розіграли у Сумському парку імені Кожедуба. Змагання тривали 2 дні і сьогодні визначились переможці змагань у 6 категоріях. Більше подробиць у нашому наступному сюжеті. Юнаки та дівчата змагались на кортах муніципального спортивного клубу «Тенісна академія». За 2 дні виявили переможців у 3 вікових групах – до 12 років, до 14 років і серед дорослих. У дівчат до 12 років у фіналі зустрілись Єлизавета Довгопол та Варвара Касьянова. Перемогу у матчі святкувала Єлизавета, яка віддала суперниці лише один гейм – 6-1. Говорить, перемога була нелегкою. Була невірна ця перемога, тому що
Моя суперниця Варя, вона дуже хорошо бігає, достає всі м'ячі, ну було дуже важко. У спортсменок до 14 років на турнір заявились 4 учасниці, тож вони грали по колу. У підсумку в останньому матчі турніру зустрілись тенісистки, які до цього святкували 2 перемоги – Софія Гриценко та Катерина Соловей. Перемогу у золотому матчі з рахунком 6-0 здобула Софія Гриценко. Вона далась дуже тяжко та працьовито. Я виграла цей матч завдяки тому, що я грала та перемагала. У головному матчі чемпіонату області у категорії «Дорослі» зустрілися Анна Барсигян та Ангеліна Мальована. На початку гри спортсменки йшли рівно – 2-2. Але перемогу все ж таки здобула Анна, яка перемогла суперницю з рахунком 6-2. Я щось недовольна цією перемогою. Чому? Не дуже достойно перемогла. Серед хлопців до 12 років чемпіоном Сумської області 2020 року став Іван Міщенко. Серед спортсменів до 14 років перше місце посів Денис Тарасенко. У дорослих золото здобув Микита Петрушенко. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Команди Сумщини готуються до матчів чемпіонату України з футзалу серед команд екстраліги та першої ліги. Сьогодні відбувся товариський матч. Хто у ньому брав участь і чим завершився поєдинок, знає Олександр Качанов. Сьома команда екстраліги сезону 2019-2020 та бронзовий призер першої ліги зустрілись у сумському манежі. У товариському матчі сумський футцентр «Сумду» приймав романського рятувальника. У першому поєдинку на передсезонних зборах тренери команд не акцентуються на перемозі. Це буде наша перша, можна сказати, така тренувальна гра. Основне завдання – подивитися зараз, в яких кондиціях наша команда, особливо фізично. В цій грі задача – задіювати. У цій грі задача – задіяти максимальну кількість всіх футболістів, які є в команді, для того, аби люди струснулися після паузи. Тим паче, що карантин у нас був. Трохи привели себе в ігровий тонус. А в плані результату це цікавить, але менше за все. Рахунок у матчі відкрили роменчани. Вже на другій хвилині гол у ворота сумської команди забив Дмитро Баранник. У подальшому роменські футзалісти вели у матчі. Під кінець гри рахунок у зустрічі був 4-2 на їх користь. Але втримати перемогу рятувальник не зміг. Сумчани підключили до атак 5-го польового і зуміли зрівняти рахунок. У підсумку нічия 4-4. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Поки це вся інформація. Зустрінемось за 2 години, тоді розкажемо більше. Залишайтеся з Суспільним.